Задньонавісний грейдер серії RAP компанії FMG призначений для професійного розрівнювання поверхонь польових і лісових доріг. Взимку грейдер ефективно прибирає обледеніння і запобігає скупченню утрамбованого снігу і льоду під час прибирання. Грейдер оснащений запатентованою системою регулювання тиску. Завдяки даній системі грейдер не трясе при роботі з твердою поверхнею. Висота роботи ножа легко регулюється за допомогою опорних коліс. В якості додаткового обладнання можна отримати гідравлічне управління опорних коліс з датчиком для регулювання нахилу грейдера прямо з кабіни трактора. Завдяки новій формі крила, кут входу леза в землю з перфорованим або гладким ножем набагато агресивніший, ніж раніше. В якості додаткової комплектації до грейдера можна встановити прямі розширювальні секції, до яких при необхідності можна приєднати дугоподібні додаткові секції, тим самим збільшити робочу ширину грейдера і його продуктивність. Кріпиться грейдер на задню трьохточкову навіску. В асортименті представлений наступний модельний ряд, що зазначений в таблиці. За детальною інформацією щодо техніки FMG, звертайтесь до спеціалістів компанії NeoAgro.